Так, ну що, вечір наступив. Ми при свічках. Тільки-тільки включили світло. Ми сиділи, це така романтика була. Ми так гарно сиділи, аж світло включили, Даша, якось не то. Так, да, було дуже добре. Да. Музичку на телефоні включили, тихенько. Сиділи, балакали, класно так було. Да. Ну, ладно, все. Все в нас готово, собаки покормлені, всі покормлені. Що? Все зробили при свічках. Да. Ми сьогодні по вінцу, по півцю. Так. О, щоб не казали, а що то у вас стакана? Дивіться, що у нас тут є. Ой, яка вона гарнюня. Ми так і не засняли, так, да, як ми його готували. Та ми сиділи, балакали, нам не до того було. І ось так. Тут у нас, ну, правда, воно вже таке не дуже гарне, але... Кабачки. Да, кабачки жарені. Да. І ось такі вони сочненькі. І бачите? Шампіньйони. Угу. І салатик я зробила, да. Все. Салатик свіжий, майонез, все. Все, сідаємо. А це черешні від мами. Так, да, я казала, казала, да, казала. Да. Все, сідаємо. Все. Всім смачного. Снідати, да? Ой, вечеряти. Вечеряти, да. Вечеряти. Всім смачного. Всім пока. Доброго ранку з кухні. О, я поки світла не було. Все, бігом, бігом, бігом. Тут у мене мисок було скільки. Я не розумію, звідки вони стільки вчора понабирались. Ну, це ж все ми. І консервували, і то, і все. Ще й горошок вчора законсервувала те, що ми поцейкали. По, господі, пообирали. Ой, так, ранок, ранок. У нас вже не ранок, у нас вже 10 годин. О, годин. Ось, і в нас вже 30... Один градус тепла показує. Це жесть просто. Це в тіньочку. Він висить в тіньочку. 31 градус. Це жесть якась, я вам скажу. Я ж кажу, як бігава коняка вже зранку бігом-бігом. То убрала, то прибрала, то винесла, то занесла. Там ці миски перемила. В ванні вчора була куча листя від цього, від всього. Воно, гамнічело вчора когті пообрізали опять. Бо воно все ловить в нас. Все, птічок ловить. На наших курочок заглядає, то отловили його вчора, опять йому кігті пообрізали, опять домашня кицька стала, понімаєте? Коротше, зранку вже киця бігом побіг косить, я тут вже поприбиралась трошки, наскільки могла. Ось собачі пеленки треба постирати, іще треба винести. Ігрушки повикидала з хати, бо вони позаносили все. Я, поки світла не було, 10 разів через них перечепилася, блін. Ось так, іграшки. Іграшки нарешті винесли отаку сітку. Зараз я їх викину з цих мішків. Подивимось, що тут з ними. Бо це ж вони в старій хаті лежали у нас. Десь може чи мишка залізла, чи ще щось. Треба це діло витрусити. Їх просушити, подивитися, що з ними. Може перестирати. Ось ці всі наші іграшки. Ой, боже мой, всякі різні. Не знаю, вони мені дуже подобаються, це, у кожній іграшки є своя історія, тому це такі, що ми не викидаємо. А це моя така ось миша, дивіться. Зараз я вам все покажу. Оу, привіт, дівчатка і хлоп'ятка, як ваші справи? Привіт, привіт, Річик, як твої справи? Угу. Так, дурашка, тікай, ні, нельзя. Це ж він любить м'які іграшки, то треба дивитися, щоб він цей, не цей. Це і не це, що це відвалилося? Так, і це треба все, і що? Ще одна петруха у мене. Ось, дві петрухи. Так, це щось теж непонятно що. Синтепон звідки, откуда, непонятно. Це треба все, а, це був наушник, усе воно. Ой, це ж мої вушка, йо-моє. Коротше, оце все витрусити треба. І передивитися, що у мене, як куди. Потім його в ящик скласти, оці всі іграшки. О Боже, а що це з тобою? Що це така гарна? Що це тебе так зацейкало? О, і тут іграшки на якісь. Ось. Передивитися, перецейкати. І деякі постирати, положити в ящик, хай лежать. І в стару хату більш не виносить, бо в старій хаті, воно, бачите, що поробили? Миші, чи питались собі десь на цю, на норку взяти, чи... Хрен його знає. Коротше, рвуться мішки. Воно, бачите, які бравенькі. Тут наче не поцяпали. Це у нас з моря ми везли. Господи, це скільки в нас всього. Це моя любима подушечка. Це теж з моря.
Дві бяшки, воно, бачите? І ще десь у нас мішок з ігрушками. Я извиняюсь, що так тіліпаю камерою, але ж як є. Оп, оп, хай сохнуть, а там буде видно. О, це ж моя любима іграшка. О, вона за мною скільки путешествувала. Ні, все це треба постирати, воно якесь таке фу. Якесь таке фу, і треба знайти, де воно ще в мене є. Ось таке у мене щастя, бачите? Ось. І треба ще йти шукати, бо десь у мене ще куча цих іграшок в старій хаті. Все це перестирати, все таки треба. І поки сонячна погода, пересушити його. Да, так і треба зробити, бо воно, як і знаєте, от таке неприємне на дотик. Так. Це перестирати теж. І там ще я в ванні вже стільки наскладувала, що перестирати. Це триндець. Зараз буду стирати. І поки така сонячна погода, треба все вивішувати, хай воно сохне. Ось. Це ж та ж кофта, що я носила сіно. Так я її не обібрала. Це треба вішати її. І коли не буде роботи, сидіть і оббирати. Це ж Олька додумалась. Таскати сіно в такій кофті. Воно ж все-все-все ось устяками зацейкалось. Ну нічого. Буду щось робити. Так, цей пакет треба викинути. Боже, коротше, роботи не почати край. Мама, начебто, зараз ще приїде на допомогу. Мама Олечка у нас молодець взагалі. Вона взагалі мірова жінка. Вчора і малину зібрала, і то зробила, і там хвостики пообрізала, і там ще щось зробила. Боже мій, я ж кажу, як людина в такому віці і стільки має сил. Я ось, начебто, молода. А сил нема зовсім. Якась я взагалі. Боня на своєму посту. Так, Йожика зранку я не бачила. Він вчора путешествував, де тільки можна було. А обійшов весь сад. Отут все облазив. От там все облазив. Ну, зранку я не бачила. Може спить, ну, Йожики ж взагалі днем вони повинні спати. Будемо дивитися. Надіюсь, він живий і здоровий. Ми йому там м'яска залишили там під покривалкою. Ось. Ну, я думаю, що він, якщо б захотів їсти, він вже знає де, то знайшов би. Ну, вчора після того, як ми його фаршем покормили говяжим, так воно таке, воно шустре, бігало по всьому саду тут, туди-сюди. Так, все, дівчатка далі пішла. З вами поздоровкалась зраночку, пішла далі працювати. Бо нема зовсім часу. А, я ж казала, да, Кіця вже пішов косити, бо він пів садочка вчора викосив, а сьогодні в нього пів садочка ще залишилось. І повністю межа, там, де в мене тикви. Я не знаю, я вам показувала, де я гарбузи посадила. От там гарбузи на межі посадила. Ось, сусіди не садять город. Я думаю, ну хай вони туди плітуться. Що, спитала Андрюха, сусід каже, так хай плітуться, чи мені не пофіг. Ну, хай то й хай. Ось. Бо в мене нема де тут. Плестись. В садок не хочеться, бо садочок косити треба, а воно ці тикви і воно не то пальто, коротше. Тільки це там прокосив. В общем, він показує, що він там прокашував. А я погнала. Мені треба зараз поставила воду вже, стерилізувати банки треба. І, ой, Боже, як жарко, господи. Стерилізувати банки треба і цей, фу. О, голова моя, голова. Нічого не видно. І прокалювати крижовник. Так, світло дали, да? Ура, дали світло. Ось мама вчора пообрізала ці ножничками сиділа і обрізала оці хвостики. Це якийсь кошмар. Ось, то треба мені зараз сісти і попрокалувати їх іголочкою. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Потім засипаємо сахарком пусте сік. І потім з цього сік коли цей вильємо, прокип'ятим, знову зальємо. Ну, в общем, це там ціла процедура. А це просто відварю і закатаю. Все, нема у мене часу зовсім. І що? І ще малина в мене стоїть в холодильнику. Так що ще й малину буду катати. Капець просто. Просто капець. Ну що, вже приїхала мама. Робота в нас движеться. Тут у нас абрикоси воно повним ходом. Як ви бачите, мама чисте, два відьорочка. Тут в мене воно проколота оця крижовник, залитий сахарною цією штукою. Тут вже бутлі миються, стерилізуються. Тут в мене вже малинка миється на цей, на компотики. Там стірка, там ще щось. Коротше, копець, одним словом.
Со всіх сторон копець. Опа. Коля тут в цьому, в погрібі прибирається, щоб можна було поставити винести компотики туди-ся. Будеш показувати, ні? Ні. Ні, не хочеш? Не хочу. Ми всі варені. На в тіньку 32 градуси тепла. На сонці, ну, це в машині показало, 34. Ви представляєте, яка жара? Це просто капець. То зараз щас швиденько шмотки одне стираю, другі виношу. Все ще, по-моєму, іграшки знайшла в цьому, в старому домі. То треба буде їх теж порозлажувати здесь, а потім все поперестирувати. Поки стираю все подряд. І тапочки, і халати, і все на кучу. Ось, то ніяк не можу розрішати. От зараз би на море. Оце да. Нічого, зараз трошки попрацюємо і з мамою поліземо купатися. Будемо як дві ці русалочки плавати. Йожик ось один наш. Ну. Ой, наш домашній їжачок. Давай. Ну, надо куда-то ему кинуть, вперед как будет он идти. Или наверх положи, он сам выйдет. Нюхал, тяни. Не, по-моему, прошел мимо. Да. Сейчас. Глупышка. Нюхай. Карь, ты там ложи, слушай, він найде. Чуєш? Тулипан, іди сюди. Так, ти там осторожно, вони ж кусаються. Да, я його не можу достати. Що ти хочеш зробити? Достати його. Достати? Да. Привіт, Юш! Ми з тобою давно не виділись. Привіт, малыш, карандаш. О. Давай. Фарш вкусний. Ну, вчора ти від нього бігав, як этот. Боже, колючий? Та він і сьогодні бігає. Давай, манюня. Ну? Ти чого? Совсем не нюхав? Совсем не нюхав фарш? Давай. Пускай. Чого ж ти? Зараз, подожди. Глупиш. Дуринда. Ловил фарш. Бегом лови его. Лапками его лови. Так вообще, что он действительно слепой, смотри. Он не понял, где, что он словил. Блин, так вообще, что он по натуре слепой. Ну, у него глазки еще не открылись нормально. Ушки, нос хорошо, видишь? А с глазками еще беда. Угу. Сейчас он бегом покусит у нас собственный ежик. Главное, ночью на него не наступит. Кстати, куры на него очень стрёмно смотрят. Ну, курам вообще пофиг, они и мышей херячат, и вот ежика он может съесть. Я что тоже смотрю, чтобы они его не зафигачили. Они своими клювами пробьют его аж бегом. Угу. Какой спасибо, спасибо большое, мне очень нравится ваш фарш. Нашел я себе фарш словил. Ну, тоже берут это дома, заводят ежиков, понял? Вот. Их потом гладят, они ручные становятся, кормят. Они так прикольно вот едят. И плавают. С пинцета их вот отдают. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Да, купают. Жучков всяких, паучков. В умывальнике. Свинота. Надо, щоб кури не зацейкували його. Так, да, дай Боні пофіг, ёжик. Є тільки курочки. Вон. І воно курочкам тільки ёжик. А курочкам ёжик, так. Да. Круговорот. А річку пофіг. Вот. Все, наживався. Поросёнок. Свинёнтыш. Я переживала, что он сегодня не выйдет до нас. Ну, вышел.
то ж мамка їм приносить ці мишей, там всіх ділов. Ну, да. І пережовує, і вона їм відригує. Поняв? Угу. Тобто вони самі ще маленькі їсти таке. А так що фарш, то воно хорошо. Ну, звісно. Скільки ж там того желудочка? Ну. Тьманянька. Так, а сьогодні у нас кицька купається. Та ні, ми сьогодні в місті купаємося. Просто да. Цей. Ми з мамою тут як два моржа, ні, як морських котиків тут. Такі красиві, у мене пузо, як у гусениці. І мама така, знаєш, статна жінка. І ми тут вдвоєм тут, як два цих от. Прикольно так. Нічого, ось ти поїдеш, як почну займатися. Угу. Ти будеш там займатися, я буду займатися. Ти будеш. Красивий, здоровенний, приїдеш, і у мене буде дубка, як горіх, а як вийдемо з тобою десь в театр. У мене красиво-красиво, да, їх? Угу. Да? Угу. Залазь ко мені. Так. Киця каже, йожик десь тут п'є водичку. От. Ні, дальше, там десь скотчем смотано. Так і тут скотчем смотано. А, на камушки сидить і п'є. О, ну бачите, який молодець. Це условия для життя. Там фаршем покормили, там водички ну. Напився. Добре? Та-да, йому у нас добре. Дитинча. О, ще він такий неуклюжий, звісно, ну нічого. Ой. Я думаю, оклімається. Що, поліз? Та, он, впав, блін, трусився і впав. О. Скатився трошки? Да. Дітьонки ж. Покажи, я його можу, якщо б він не був колючий, в кулачок взяти. Ще п'є, да? Так? Це ж фаршу наївся і ще п'є. Ну да, треба ж запити. Ну да. А це ось травоядні животні мої. Я його глажу спокійно. Ой, класно так покупались, ребятки, вообще. Добре так. Да, аж, аж прохладно, добре, я вам скажу. Так. Да. Воно так жарко-жарко, блін, а з басейну виходиш, воно і така свіжість. Воно Таня кричить, ідіть загорайте на гору. Да. Зараз підемо загорати ці помидори удобрять по да, листу. Треба зараз замішати. Ні, від хвороб. Від хвороб, так. Да. Від болячок всяких, коротше. Да. Зараз Киця покаже, що він там буде мішати, щоб потім спрашували і знали вже, що. Да. А потім, да, потім скажемо, як воно буде. Диви, який гарний. Знаєте, я хтось намалював. Угу. Бачиш? Так. Да. Так, добре, йдемо замішувати отраву. Ой, удобріння. Ой, від шкідників. Дивіться, що відбувається. Нападає. Нападає. Це ж надо. Я в шокі. Домашній їжак. Ти рукою пошелісти, він за тобою побіжить. Боня. Осторожно, Боня, ти що? Укусит. Укусит. Смотри, на ногу нападают. Боника, нельзя. Боня, аккуратно. Же маленький. Боня, Вика, ти що? Нельзя. Нам же за ноги не грузили. Угу. Боня. Осторожно, він же колючий. Няня. Боня. Тікай. Не хочеш гратися з ним нормально? Тікай. Няня. Жопа. Ку-ку. Ку-ку. Да, глазки вже так нормально відкрив. Йо-моє. Це ж надо. Няка, нельзя його кушать, пішли. Ой. Ну це... Ой. Ти що, нирнуть хотів? Чи що? Ти бачила? Такий тут. Може він хотів сальто крутанути. Да, няка. Ой.
Спокійна кушка. Няка. Няка. Домашній їжак. А річ, він траву ходить їсть. Все як положено. Нормально. Поня. Не ламай. Тікай. Тікай. Тікай, кажу. Няка. Нянь. Я метну вас нафиг. Піду я. Буньки мені не дає спокою.